повертатись в минуле, копати так глибоко, що ми втрачаємо реальність. Втрачаючи реальність, ми втрачаємо побудову нашого майбутнього. І знаєш що? Це відбувається з нами кожного разу. Це відбувається так, як би мовити, автоматом. Це автоматом прилітає до нас, прилітає в наш мозок, і ми не можемо з цим справитися. Чому це відбувається? Чому ми повертаємось в минуле, в те, що вже прожили, і на це витрачаємо час? Ти розумієш, ми тобто ще раз проживаємо те, що ми прожили в нашій голові, ігноруючи реальність, ігноруючи майбутню можливість. І тільки сильні люди починають робити один важливий крок. Один важливий крок, який допомагає саме робити себе краще в майбутньому, сприймати реальність, якою вона є, і відкинути думки про минуле. Але зберегти лише 5% думок. 5% думок про минуле потрібно зберігати. Знаєш для чого? Для того, щоб ти міг проаналізувати, як ти став кращим, чому ти став кращим, що зробило тебе кращим сьогодні, які можливості ти розвинув собі, що в тебе деградувало, щоб ти проаналізував і подивився, чи ти рухаєшся до своєї мети, до своєї цілі. Та, звісно, ціль потрібна в нашому житті. І знаєш, вона є в кожного. Кожен щось хоче. Хтось хоче те, що він не знає, що він хоче. Хтось хоче конкретно щось, і він до того йде. Хтось тільки починає вибудовувати структуру, вибудовувати цей кристал, до якого він хоче йти. Але хтось все-таки і щось хоче. Зрозумій, один момент все-таки хтось щось хоче. І ти зараз, дивлячись це відео, в принципі, знаєш, що ти хочеш. І якщо ти зараз зробиш наступний момент, ти подивишся на себе назад, скажеш, ага, я був таким, круто. Який я зараз? Я такий. Я себе порівняв. Ти подивився на те, як ти поструктуризував себе, як ти себе збудував. Подивився на 5 років назад, побачив себе теперішнього. Подивився на 7 років назад, побачив себе теперішнього. І якщо ти не задоволений результатом, подивись на дії, які ти робив цей проміжок часу. Подивись, що вони тебе робили сильнішими. Тому що деякі дії, які я робив, я думаю, як я це міг робити? Навіщо я це робив? Це безглуздо. Але цей момент я не знав, я просто діяв, аналізував. І це момент зупинки, момент фундаменту, який зараз я беру і використовую для того, щоб проаналізувати минуле, допомагає мені це зрозуміти. Ти ніколи не будеш знати, чи ти робиш правильно, чи неправильно. Ти просто береш і робиш в межах того, що тобі подобається. Розумієш, на кожному старті людина виникає в голові така думка. Боже, як це зробити? Ага, це зробити так, можливо, це не буде правильно, можливо, це буде правильно, неправильно. І що? Все згасає. Згасає зразу на етапі старту, тому що людина починає думати, що в неї не вийде, що навіть що зробить, це буде неякісно, або, можливо, це буде неефективно. Та хто його знає, чи це буде ефективно, чи ні, якщо вона не спробує. По факту, після дій буде результат. Результат це покаже, коли ти зупинишся і тих 5% повернення назад, проаналізуєш, що відбулося, проаналізуєш, що такі дії допоможуть тобі ставати таким, як ти хочеш. І ти зможеш ставати ефективнішим і зростати. А коли ти будеш просто зливати все, як пусті слова і пусті думки, які будуть приходити, вони не будуть реалізовуватись, не будуть підтверджуватись твоїми діями, все. Ця ідея, ця твоя думка, вона буде стухати. Не аналізуючи себе минулого, ти не зможеш задовільняти своє его. Так, в нас кожного його. Ми хочемо допомогти собі, хочемо стати кращими, хочемо зробити більше цінного в цьому житті. Кожен з нас хоче, і це хоче наше его. Навіть самі більші альтруїсти, щоб вони не говорили, вони хочуть все таке зробити так, щоб его було задоволене. І моменти моментами, але факт є фактом. Коли ти зараз візьмеш, зупиниш цей ролик, випишеш собі пункти, саме які тебе зробили сильнішим за останніх 5 років, друже, не потрібно багато, 5 років, що тебе зробило сильнішим? І тепер болючий момент, що тебе зробило слабшим. Якщо ти зараз ці пункти випишеш, ти побачиш свою силу, ти побачиш, наскільки ти просунувся в цьому житті, наскільки ти йдеш до своєї цілі, наскільки ти структуризуєш її, друже. Це банальність, так, це круто, але цього ніхто не робить. Якщо ти цього зараз не зробиш, то коли ти це зробиш? Завтра? Сумніваюся, тому що оточення, яке тебе оточує, воно буде дивитись на тебе і казати, о, так, крута ідея, друже, ну, молодець, та йдемо вип'ємо пиво там, чи йдемо погуляємо, йдемо подивимось якийсь серіал. Тобто буде режим споживання, режим творення, будови себе такого, як я хочу, буде прижиматися вниз. І що робити в такі моменти? Знаєш, це рішення кожного. А я в ці моменти беру просто і роблю ще раз. Інколи це буде боляче, ти будеш вставати і внутрішні відчуття буде тебе тиснути на дно. Але ти робиш ще раз, І ти пробуючи, бачиш, що починає процвітати цей результат. Ти починаєш дивитися, як люди починають притягуватись ті, які тобі потрібні. Ти починаєш синергувати з тими людьми, ти починаєш робити нові кроки, ти починаєш виходити з території комфорту. Та це боляче. Вийти з території комфорту, він буде завжди болючим. Болючим не фізично, а морально. Морально. Тому що наше тіло, воно здатне формуватись, оздоровлювати себе, оживати, ставати сильнішим. А душу
І наш мозок ми можемо насичувати тим, чим ми хочемо. Тому я рекомендую тобі якнайбільше сконцентруватись на тому, яким ти був, яким ти став. Забезпечувати цей вогонь – це полум'я свого росту. І постійно удосконалюватися. Нити, скиглити, які були моменти колись, чи є зміст повертатись в минуле і жити ще раз минулим, і втрачати ту реальність. І це майбутнє, яке буде. Зупинись. Просто зупинись. І почни зараз, з цього моменту, дивитися на своє майбутнє. Планувати його і насолоджуватись реальністю. Подякуй за те, що в тебе є. Подякуй за те, що ти можеш дивитися це відео. Подякуй за те, що ти можеш взагалі спілкуватися зі своїми друзями, рідними, близькими. Подякуй за це. Подякуй, що ти можеш чути це відео. Тому що ця подяка буде робити те, що ти будеш ставати ще кращим. Тому що дякуючи за те, що ти маєш, ти захочеш, ага, в мене це є, супер, я рухаюсь далі. Але коли ти не будеш за це дякувати, ігнорування цього буде приносити тобі внутрішній бар'єр. А цей бар'єр буде приносити біль. Не фізично, а морально. Ти можеш зараз взяти і зробити цей крок. Якщо ти його зараз зробиш, ти проявиш справжню силу. І я знаю, ти можеш, тому що ми можемо багато чого. Я в своєму житті дуже мало ще зробив. Я знаю, що є моменти, які мене стримували. Я зараз, коли записую цей ролик, я говорю також це собі. Тому що зараз мої погляди, якщо я сконцентрую їх на те, що я хочу, вони вибудують такого, як я хочу. І наша голова будує наше тіло, наша голова будує наші ідеї, і вона робить наші дії. Тому прокачуйте свою голову. Головне не зациклюватись на цьому дуже сильно. Переводьте ідеї в дії. Ти, друже, зможеш. Переводь ідеї в дії.